Слава Україні! Коли Ілля Кива втік з України в Росію, середній показник IQ виріс в обох країнах. Такий вопрос. Що ви посоветували би робити зі своїм іміджем народному депутату, о котором всі говорять, що він тупий? Ще раз повторіть, будь ласка. Ми українці і русські – один народ. Вітаю всіх школяриків, а особливо першачків, їх вчителів та батьків з Днем Знань. І хочу нагадати, що вчитися ніколи не пізно. І якщо ви давно мріяли опанувати якусь сферу діяльності, то не буде кращого моменту, аніж зараз. Тут мала б бути реклама якихось курсів, але її не буде. Проте, якщо маєте що прорекламувати, звертайтесь. Ставте серденько цьому відео і починаємо. На болотах вчергове пробили дном. Якщо ви думаєте, що далі нема куди, то є ще як. Ми лиш відійшли від реклами «Русгражданство» з проституткою, як тут нам підкинули рекламу Ліберально-демократичної партії Росії. Я не розумію, чому вони знову показують росіянок як проституток, які можуть легко роздягнутися, щоб зупинити машину на трасі. Тому що ми русські. Сальдо зі своєю єдиною Росією далеко не втік. Напевно, над рекламою цієї і попередньої партії працювали одні й ті самі маркетологи. На порталі Дія створили освітній серіал про штучний інтелект та опанування ChatGPT. У ньому йдеться про можливості штучного інтелекту – від написання статей до створення маркетингових стратегій. Які є версії ChatGPT та чим вони відрізняються? Як використовувати ChatGPT для перекладу та аналізу текстів? Які ще задачі може виконати нейромережа? До речі, на Львівщині погасили першу марку в Україні, яку створили за допомогою штучного інтелекту. Вона присвячена художнику Івану Марчуку. Лідер гурту «Бумбокс» потролив лідера російського гурту «Звєрі» Романа Білика, який раніше засуджував війну Росії проти України, а зараз перевзувся і поїхав виступати перед російськими окупантами на окуповану Донеччину. Хлемнюк процитував у відео фрагмент з пісні гурту «Звєрі» «До скорої зустрічі». Рома, извини, у мене самоліт, діла. До скорої зустрічі, до скорої зустрічі, моя любов. Не батьківна, а матьківна. І таке теж буває. У Києві 16-річна школярка Настя змінила собі ім'я, прізвище та по батькові. Литвиненко на честь відчима Станіслава, бо так при народженні хотіла її назвати мама. Лесіївна, щоб вшанувати маму. Попередні дні у болотяних містах підгорає. Проте великого кур'йозу зазнало місто Псков. Вони би ще четверту приголосно туди поставили. Слава тебе! Особливо інтернет-користувачів порадувало успішне застосування невідомих БПЛА по аеродрому в Пскові. Але найбільше нас потішило відео, у якому спів Януковича пісні «Любімий город може спати спокійно» наклали на кадри бавовни у Пскові. Капець, це дуже страшно. Жизнь ваша должна быть спокойной и уверенной. Вы должны быть уверены в себе и в своем будущем. Знаете, как в той песне пел, кто там, Марк Бернес, по-моему? Любимый город, знаете, да? Любимый город может спать спокойно и видеть сны и так далее. Поэтому... Добро пожаловать 24 февраля, товарищи. Дефіцит доширака, ото дожились. Через курс рубля скоротили кількість поставок сировини на виробництва, а кадри масово звільняються, бо манали працювати за таку маленьку зарплату. Таким був тиждень, що минув. Традиційно напишіть в коментарях, яка новина сподобалась, шокувала або здивувала вас найбільше. Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, ставити ваші серденька і берегти один одного. Па-па!